Боротьба із неприємним запахом, вирішення земельних питань, підготовка до майбутнього опалювального сезону і реабілітація захисників, які щоденно стоять на захисті української землі. Попри складну ситуацію в країні, Луцька громада продовжує розвиватися, працювати як на майбутню перемогу країни, так і на благо лучан сьогодні. Про головні події у громаді – далі у програмі. Сморід у Луцьку. Щоправда, неприємний запах з'являється не завжди і не в усіх районах міста. Хтось пов'язує його із заводами, хтось із фермерськими господарствами, а хтось із очисними спорудами. У наступному сюжеті ми розкажемо вам, який запах насправді продукують очисні в Леплянах і скільки років треба, аби його прибрати. Час від часу в Луцьку з'являється неприємний запах. Сморід поширюється не в усіх районах міста, а накриває окремі його мікрорайони. Задавнена проблема нашого міста – це неприємний запах. Переважна маса якого надходить з очисних споруд. Усе через тонни мулу, що утворюються в процесі очищення стічних вод. До 2005-го його на Міндобрива забирали колгоспи та радгоспи. Потім ця система була зруйнована і мул почали складувати на мулові карти. І таким чином у нас сьогодні є мулові карти, які займають 8 гектарів. На мулових картах знаходиться орієнтовно 400 тисяч тонн мулу. Відповідно, усі ці 8 гектарів мулових карт парують. Як наслідок, неприємний запах, частина якого йде на Луцьк. Для того, аби зменшити кількість мулу, минулоріч на очисні купили дегідратор. Якщо простими словами, він вижимає з мулу воду і забирає тверді залишки. Воно, бачите, це рухається так поетапно і віджимає водичку. А на виході маємо... Аби висушити мул, дегідратору потрібно лише 4 години. Його такого формується в нас на сьогодні за добу 70 тонн. Ну, це продуктивність нашого міста. Аби отримати такий же результат на мулових картах, потрібно було 3 роки. Висушений мул нині утилізовують за старою доброю схемою, як добриво. Вивозить його місцева аграрна компанія. 9 автомобілів працює щодня. Орієнтовно 40 автомобілів вдається вивозити за день. Один автомобіль бере 22-23 тонни. План максимум на цей рік – 180-200 тисяч тонн цього мулу вивезти з мулових карт, що значно зменшить площу випаровування цих неприємних запахів і цю проблему, скажімо, зменшить суттєво. Вивезення мулу, підтверджує директор Луцькводоканалу, справді позбавить місто від неприємного запаху з очисних. Причиною завжди є велика площа випару, тобто запах – це певні елементи, які появляються. Наприклад, для стічної води характерні запахи аміак, сірководень, меркаптан. Це три таких основних запахи. Чим більша площа випару, тим запахів насичується більше атмосферне повітря. Додам, що на очисні споруди в Леплянах чекає масштабна реконструкція. Луцьк залучив на це майже 12 мільйонів євро кредитних коштів. Це гроші Європейського інвестиційного банку. Найближчим часом міськрада оголосить тендер. На продовження теми очисних споруд Луцька громада поставила, так би мовити, ультиматум сусідам. У Луцькводоканалі кажуть, що Боратинська та Підгайцівська громади направляють усі стічні води на очисну станцію в селі Лепляни, та ж не справляється з такою великою кількістю стоків, тому не може ефективно працювати. Більше про ультиматум громадам на користь лучан дивіться у сюжеті. Луцьк готує сусідні громади до введення в дію закону про водовідведення та очищення стічних вод, який має вступити в дію 7 серпня 2023 року. До цього часу Боратинська та Підгайцівська громади мають вирішити, куди діватимуть стічні води зі своїх територій. Децентралізація дала нам можливості кожній громаді жити, розпоряджатися своїми коштами, але є ті речі, які залишилися з періодів раніше. Йдеться про водовідведення. Неочищеними стоками сіл і селищ Боратинської та Підгайцівської громад досі займається Луцька громада. Стічні води у величезних обсягах потрапляють на очисні споруди Леплян, а відтак системи очищення катастрофічно перевантажені. У підсумку – зниження їх ефективності, що згодом можуть мати такі ж катастрофічні наслідки як для навколишнього середовища, так і для жителів Луцької громади. Якщо ми будемо зараз віддавати на інші громади ці потужності,
виникне питання і в депутатів Луцької ОТГ, чому ми роздаємо, не думаючи про перспективи міста. А перспективи, кажуть, в Луцькраді громада має амбітні. Генеральний план Луцька передбачає очищення до 99 тисяч кубометрів стоків. Проте у планах є реконструкція очисної споруди. Тоді об'єм нечистот, які вона перероблятиме, зменшиться до 70 тисяч кубометрів. Відповідно, для збору та очистки стічних вод з інших громад потужностей не вистачить. Тобто ми повинні розуміти, що 99 тисяч метрів кубічних – це заброньована та величина, і все, що більше, це вже треба говорити окремо. Тож Луцькрада і директор водоканалу наполягають на тому, аби сусідні громади самі займалися стічними водами своїх територій. Себто встановили власні системи очищення, а не користувались луцькими. Юридично, організаційно, технічно, на превеликий жаль, ми не бачимо зараз доцільності брати стоки з неконтрольованих районів, де не організована система, де ці мережі не об'єднані, де ми не маємо з ким спілкуватися. До того ж, 7 серпня цього року вступає в дію закон України про водовідведення та очищення стічних вод. Кожна громада мусить напрацювати стратегічний план про водовідведення і очищення стічних вод, обробку та утилізацію осаду. Коли будуть прийматися на рівні Луцької ОТГ місцеві правила приймання стічних вод до центрального відведення, на превеликий жаль, ми вимушені будемо ініціювати процес неприєднання суб'єктів, об'єктів, які не є Луцькою ОТГ. Ірина Чебелюк наголосила, що проблема каналізування та водовідведення є глобальною, стоїть гостро, її потрібно вирішувати спільно. Погодились із цим і представники Буратинської та Підгайцівської громад. Тому що в такому стані, як воно є, ми розуміємо, що далі не буде розвиватися ні місто, ні територіальні громади, які знаходяться поряд. Розуміємо, що яке це навантаження на Луцьку громаду, дійсно сильно старятися в мережі і так далі. Воно не може стільки часу існувати, і просто без громадних великих капіталовкладень не може вона далі працювати. Так що ми, я думаю, ми будемо на своїй громаді будемо це питання обговорювати. Усі представники громад зійшлися на тому, що ситуація потребує подальшого обговорення та прийняття спільного рішення, щоб усі мешканці трьох громад лишились задоволеними. Працює міськрада на випередження і в питанні опалювального сезону. Попередній лише нещодавно завершився, а в Луцьку вже розпочинають підготовку до нового. Так, на вулиці Загородній, де за останні 2 роки трапилося 6 аварійних витоків на тепломережах, замінюють труби. Опісля таких робіт, кажуть у Луцькраді, ризики, що знову виникнуть пориви, мінімальні. Цьогоріч планують замінити тепломережі й на низці інших вулиць. Усе для того, аби наступний опалювальний сезон у Луцькій громаді пройшов без казусів. Біля перинатального центру у Луцьку розрита територія. Тут врешті замінюють мережі, що забезпечують частину міста гарячою водою. Раніше саме через стан цих мереж страждали мешканці ближніх будинків. Ця ділянка – одна із найбільш аварійних. Була проблемна ділянка трубопроводів наших. Чесно кажучи, за рік моя бригада тут вже була 2 рази. А загалом за останні 2 роки на цій невеликій ділянці протяжністю трохи більше 300 метрів було 6 аварійних поривів. Тож потреба замінити мережі назрівала давно. Замість старих труб тут вже поклали нові. Випробування на щільність цих стиків звалювальних і перевірили, все нормально. Заміна труб на цій ділянці обійшлася у понад 2 мільйони гривень. Строк експлуатації, якої є доволі тривалим, від 30 років і більше. І щодо тепловтрат, і щодо її надійності, вона має високі характеристики. І будемо переходити на наступні ділянки. Загалом цьогоріч планують замінити приблизно 3,5 кілометри тепломереж. Працюємо також зараз на окремих прибудинкових територіях, зокрема ті прибудинкові території, які будуть капітально ремонтуватися, для того, щоб після ремонту там не виникало поривів і не доводилося розбирати
тротуарну плитку, яка буде вкладена. Там також працюємо, зокрема, це двори Рівненська 81, 83, 85, 87 і Захарова 579, Декабристів 25-25А. Поступово планують замінювати тепломережі і на інших вулицях міста, адже чимало із них зношені. В експлуатації 131 кілометр теплових мереж, з них 80% ветхий стан. Разом з тим підприємство має все необхідне для того, щоб проводити якісно і швидко, оперативно всі роботи з ліквідації аварійних ситуацій. Минулий опалювальний сезон показав, що підготовчі роботи, які проводили торік, дали хороший результат, тож сподіваються, що і наступний мине без аварій. І саме з заміни тепломереж починають підготовку до нього. Окрім цього, проведуть і низку інших заходів. Проводяться роботи на джерелах виробництва теплової енергії, на котельнях, на теплових пунктах. Проводиться обслуговування насосного обладнання, котлів. Відповідно, йде повна підготовка до опалювального сезону. А він, ймовірно, знову буде непростим через атаки російських окупантів. Тому проблем з мережами має бути мінімум. У Луцьку обмежена кількість землі, які в майбутньому могли б надати пільговим категоріям громадян, зокрема сім'ям загиблих на війні захисників. Про це розповів очільник комісії земельних питань Луцькради Олександр Козлюк. Дуже плачевно, тому що сьогодні вільних земельних ділянок на території самого Луцька немає. І тому ми сьогодні змушені от так відшуковувати ці вільні земельні ділянки, адже сьогодні, скажімо так, війна ніде не ділася, і це все. І наша громада має хоч якось допомогти, скажімо там, тим сім'ям. Під час чергового виїзного засідання у двох випадках лучанам відмовили в оренді. Йдеться про вже вільні земельні ділянки, які раніше використовували як городи. Зрозумійте правильно, вільні земельні ділянки просто городом займатися на території міста Луцька, місто є місто. Тому на сьогоднішній день ми будемо говорити, що в місті повинні будуватися будівлі, які належним чином повинні обслуговуватися, які належним чином мають забезпечувати ту чи іншу інфраструктуру в місті Луцьку. У Луцьку вшанували матерів загиблих героїв, які віддали своє життя у битві за незалежність України. Біль втрати найрідніших людей не мине ніколи, але щоб втішити матерів хоч на мить, з нагоди Дня матері їм подякували та привітали квітами та піснями. У неділю 14 травня в Україні відзначають День матері. Свято, коли діти дякують найріднішим за життя, любов та турботу. На жаль, тисячі жінок цієї весни не отримують вітань від своїх синів та доньок. Вони віддали своє життя у боротьбі за незалежність України. Зіх Ігор, Дзятко Юрій, Дудка Сергій, Дяко Валерій. І так зачитали ще понад сотню імен загиблих на війні героїв з Луцької громади. Матері не можуть стримати сліз. Думка про те, що вже не зможуть побачити та обійняти своїх кровинок, ранить душу. Надія розповідає, що її син загинув у свій день народження. Перед тим він говорив: «Мама, день народження, приказ вже підписаний, я буду з тобою». Його привезли. Сьогодні тут вшановують матерів-захисників, які боролися за незалежність України з 2014 року й донині. Син Валентини Шостак був одним з перших, чиє серце зупинилося на російсько-українській війні. І так мені казав: «Я любив вас усіх, найбільше любив Україну». Так. Вони всі такі, напевно, ті, що пішли добровольцями. Пішов сам, захищаючи, він сказав: «Хто, як не ми, як не я». Біль втрати найрідніших не мине ніколи. Щоб розрадити матерів-героїв бодай на мить та подарувати хоча б трішки тепла, у Луцькому палаці культури їх привітали квітами та піснями. Підтримки висловив міський голова Ігор Поліщук. Подвиг і героїзм ваших синів назавжди буде вписаний золотими літерами в історію нашого міста. Я хочу сказати, що подвиг і героїзм ваших синів ніколи не буде забутий нашою громадою. І хочу побажати усім вам міцного здоров'я, витримки, терпіння, і щоб Господь втішив біль від
втрати від втрати найдорожчої людини в вашому житті. Підтримати тих, хто втратив на війні найдорожче своїх рідних, можете і ви. Для цього не обов'язково робити подарунки. Щире дякую та обійми можуть стати рятівними у важку хвилину. Дуже вдячна за привітання, що нас не забувають. Що нас поважають, думають, згадують нас і наших захисників, наших героїв. Жадану волю, що дарував. У Луцьку провели чемпіонат стрільби з лука. Окрім спортсменів, учасниками стали також військовослужбовці. Стрільба з лука для них – це реабілітація, яку у Луцьку проводять вже приблизно півроку. Чи допомагає це відновлювати сили нашим захисникам – у сюжеті. Більше 25 років в Італії, хороша робота і будинок біля моря. Таким було життя Віктора Палія до 24 лютого 2022-го. Після – зброя в руках, окопи, постійні обстріли і поранення. Перебиті нервові ці всі, нервні нитки перебиті, не можу поки на ногу стати, а броню вдіти, а це все обмунірування. 30 кілограм на себе наперти, куди ж без палки. Без палки ще не можу. Вже приблизно 4 місяці Віктор перебуває на реабілітації у Луцьку. Після неї обов'язково знову візьме зброю до рук. Реабілітуємося і обратно на Бахмут. А поки бере лук та стріли, це, каже воїн, також допомагає відновлювати сили. Сюди нас привезли перший раз, знаєш, якось так лячно. А другий раз привезли, це взагалі так реально, знаєш, воно психологічно впливає добре, воно реально лікує. Ця мішень, кажуть бійці, на відміну від того, що на передовій, нерухома. Така стрільба покращує координацію та самопочуття. Відрізняється і повним спокоєм, і концентрацією. Заставляє трошки відключитись від тих подій, сконцентруватись на мішені, на цілі. Відключитися від життя на передовій вкрай важливо, бо події, що сколихнули психіку, впливають і на подальше життя. Проблеми із пам'яттю, концентрацією, сном, повернення у минуле – це лише частина поширених у військових питань, з якими працює психотерапевт Автантіл Кохоцзе. Допомога у таких випадках – це, звісно, тривалий процес, який включає різні види діяльності. Стрільба із лука, каже спеціаліст, стала відкриттям. Це про попадання в мішень. Про здатність, що я здатний щось зробити, здатний попасти, здатний досягнути результату. Реабілітацію стрільбою із лука для бійців, що перебувають у луцьких госпіталях, проводять вже приблизно півроку. Працює дуже добре, зміни можна побачити дуже швидко. Людина одночасно має сконцентруватися і розслабитися. Це дуже хороший навичок. Це допомагає вирішувати проблеми. Сьогодні військовослужбовці не просто вправляються, вони беруть участь у чемпіонаті Луцька зі стрільби із лука. Його традиційно проводять щороку, та категорія військовослужбовця цьогоріч з'явилася вперше. Мабуть, що і в Україні вперше будуть змагання в категорії військові, які проходять реабілітацію. В нас організувалися дві команди військових з госпіталя і з міського реабілітаційного центру. Традиційно змагаються категорії дорослих чоловіків та жінок, а також кадети. Ти маєш сконцентруватися на попаданнях, ти повинен контролювати все. Це дуже цікавий вид спорту, мені дуже подобається. Навички, каже Юліана, приходять із досвідом, тому у стрільбі з лука потрібно постійно вправлятися. Сприяють цьому такі чемпіонати, які нині, на жаль, проводять не у всіх містах України. Луцьк вже працює, тому що маємо відносно спокійну ситуацію. Я рахую, що в нас сьогодні потрібно проводити такі заходи. Федерація стрільби з луку стрімко розвивається. Для нашого міста це відносно новий вид спорту, але ми бачимо результат від цих людей. Важливі такі заходи і для спортсменів, і для військових, які вже невдовзі повернуться захищати кордони України на передову. Бачиш ціль і стрімимося до цілі. Так само, як перемога за нами. Робота задля підтримки наших захисників, розвитку Луцька та прилеглих сіл і, звісно, нашої перемоги триває, а ми будемо про це й надалі розповідати. Стежте за наступними випусками Луцької громади, аби знати про найважливіші події у місті.